Про будні та святкові події у Саксаганській раді ветеранів підготували виставку. На кожній із експозицій звіт про виконану роботу за 25 років. Побачити її міг кожен, хто прийшов до виконкому Саксаганської райради на урочистий прийом з нагоди 25-ї річниці заснування Ради ветеранів Саксаганського району. Вона одна із найбільших у місті. Тут понад 30 тисяч членів, діє більше 32 тисяч первинних організацій. Главная наша задача – это защита социальных прав ветеранов. Мы помогаем ветеранам и морально, и материально. И вот самое главное для ветерана – это здоровье. У нас есть такая договоренность с двумя лечебными учреждениями. Со второй городской больницей и с поликлиникой МВД, куда мы по нашему направлению, они принимают на лечение ежемесячно от 5 и более ветеранов всех категорий. Нашей ветеранской организацией сделано очень много работы. Мы создали музей боевой трудовой славы нашего бывшего рудника Карла Липкнехта и правопреемницы шахты Родина. Мы очень много уделяем вниманию патриотическому воспитанию молодежи. На нашем предприятии Кривбаспром водоснабжение 360 ветеранов. Это такое сплочение пенсионеров, которые не работают. Наше предприятие организует для них поездки, экскурсии. Наши ветераны не отрываются от коллектива работающих. На ювілей до ветеранів Саксаганського району завітало багато гостей. Звернувся до них і депутат Дніпропетровської обласної ради, почесний громадянин Кривого Рогу Юрій Любоненко. Він передав щирі слова привітання від голови Дніпропетровської облради Євгена Удода та губернатора Олександра Вілкула і вручив голові районної ради ветеранів Євгену Ковальчуку подарунок «Ксерокс». Ветеранская организация нашего города самая многочисленная в Днепропетровской области. Заслуги ветеранской организации, я хочу сказать, они неумолимы. Ну, прежде всего, по инициативе ветеранской организации нашего города были созданы дома милосердия. Сегодня ветеранская организация перерастает. Ветеранская организация участников Великой Отечественной войны, ветеранская организация участников Трудового фронта перерастает в ветеранов труда. И это, безусловно, такова жизнь. Так что я думаю, что ветеранская организация города, ветеранские организации районов, предприятий нашего города, они будут жить всегда. И задача и городской власти, и я как депутат областного совета на областном уровне всегда будет поддержана. Я хочу всех ветеранов, всех членов ветеранской организации поздравить с 25-летием создания нашей городской организации, пожелать вам всем добра, здоровья, долголетия и удачи. Про міську програму соціального захисту та підтримки ветеранів розповів заступник міського голови Костянтин Бєліков. Діяльність та здобутки ветеранів Саксаганського району відзначені на обласному та міському рівнях. Медаль за вагомий внесок у розвиток Дніпропетровської області Костянтин Бєліков вручив визволителю Кривого Рогу Володимиру Гапченку. Іменний годинник отримав голова районної ради ветеранів Євген Ковальчук. Грамоти і подарунки приймали активісти організацій від районної влади та міської ради ветеранів. Знають про проблеми і усіляко допомагають ветеранам у Саксаганській організації партії регіонів. Заступник голови районної організації Валентина Бірлін передала привітання від голови міської організації партії регіонів Костянтина Павлова та вручила подарунки. Мы проводим огромную работу по военно-патриотическому воспитанию сегодня во всех школах города, в районе. Работают музеи, и вы видите, что мы проводим и уроки памяти, на которых с многими с вами встречаемся. Возлагаем цветы к памятникам и строим новые памятники. И поверьте, программа «Ветеран», которая разработана партией регионов, сегодня не просто слова и не просто лозунг, а это огромные дела, которые делаются сегодня и не одним поколением еще будут делаться, потому что вы заслужили такого уважительного отношения к себе, своим ратным подвигом, своим трудовым подвигом, за что вам огромное спасибо. І низький вам поклон. Концертну програму для ветеранів підготували творчі колективи. Учні шкіл району розповіли про пошукову роботу та зустрічі із учасниками Великої Вітчизняної війни.